Є в мене ось такий екземплярчик колоди. Вона всередині на 30. Оце якщо міряти з початку стінки до тої стінки, 30 см, що верх, низ, що так, всередині на 30. Довжиною вона 1,40 м. Звідси від довжі до низа 30. Тут там є така дірочка, 30. Це для збільшення об'єму гнізда. До голови тут трошечки більше. Тут до голови трошки нападають. Зараз тепло, зараз хоч і сніг лежить, але зараз 8 градусів тепла. Коротше, отут 8, може я переборщив, ну десь 5. Отут від верха довжі, від верха цієї, до верха колоди. Тут 50, тут я зробив трошки більше. Не знаю, чомусь зробив так, щоб вже 100% знати, що вони зимували. Оце де довж, я не пам'ятаю тут який розмір. Ну тут якийсь розмір, тут повинно, щоб дуже гарно влазила рука. Тут підрізати можна по останній сотці звідси видно. Ну то я так дивлюсь, вони сидять, клуб сидить якраз на цих сотах, я його трогати не буду. Він напроти льотка, як я 100 раз розказував. Клуб сідає і рухається до голови. Там медок, я бачу, є. Тут можна зрізати штуки 3, от оди вони починають сидіти. Раз, два, три, оці маленькі язичка я зріжу, більше нічого трогати не буду, тому що вони можуть не сісти, можуть висипатися. Така от конструкція колоди. Я трошки підремонтував тут дошок і вирішив подивитися, що в них тут твориться. Така от картинка.